Я люблю кататься на велосипеде. Трасса так на 5 баллов, если по высшему категории взять. Она дотягивает на 5, потому как есть грязевые участки. Вот. Есть много технических участков, небольших, корневых, возле воды. Есть один очень интересный участок, когда со скорости вилітаєш на корні. Ми не випадково вибрали саме цю місцевість для велофестивалю, тому що можна було старт зробити з іншого міста. Да? Ми хочемо саме через такі події привернути увагу до цієї місцевості. Ми будемо максимально, і говорили про це з районною адміністрацією, будемо готувати такий бізнес-проект, цікавий, ну, спортивний проект, для того, щоб це був інвест-проект, відновлення цієї спортивної бази, можливо, з біатлону, з лижних гонок там, чи щось іншого, для того, щоб тут жили спортсмени, бігали, змагалися і так далі, щоб тут була якась не лише спортивне життя, а була розвинута інфраструктура. Траса, чудова траса, складна. Важко? Ой, спросіть у дитини. Тобі важко їхати?